Що ж, друзі, всім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія, і сьогодні ми знаходимось на річці Стир. Була дуже велика спека, було плюс 30-35, але різко прийшло похолодання, сьогодні температура плюс 15, невеличкий дощик, і ми, як завжди, придурки, виїхали на рибалку. Різкий перепад, побачимо, може це рибці сподобається, а можливо і ні. Маємо 6 годин риболовлі, будемо ловити до 12, зараз вже 6.30, корм замішаємо зараз. Зробимо закорм. Коротше, вам Андрій все розкаже. Тому поїхали. Тож, друзі, перед початком нашої риболовлі хочемо подякувати вам за ваші донати на FPV-дрони. Зібрали ми аж цілих 13 тисяч гривень. Хотілося трішки більше. Хотіли зібрати на один дрон хоча б десь 1020, але і так непогано. Дякуємо всім і донатерам самим крепким, які задонатили нам 7 тисяч гривень. Тому дякуємо. А тепер, що я хочу вам сказати. Зараз будемо замішувати корм і почнемо ми з ось такого відеречка нашого, в якому знаходиться сьогодні наш ось такий розсипчастий класний горох. Влад вчора його зварив. Не знаю, скільки тут буде пачка, чи може більше, кілограм. І ось така прикормка від компанії Флагман Ляшка Ремель. Є в нас її сьогодні 3 кілограми. Не знаю, чи ми будемо всі додавати. І ось така зернова консистенція, можна сказати, пшениця та мікс універсальний, часниковий. Будемо пробувати сьогодні, мабуть, ми все, потрішки змішувати. І ще, щоб не забутися, ще отаке є в нас, це кукурузка. Ми теж будемо її пробувати додавати в корм. Так само вона піде на крючок. І за допомогою ось такого блендера, я думаю, що ми зараз візьмемо з вами руками пару таких блюдець, навалим гороха, його переколотим за допомогою його. Три-чотири отаких блюдця такого пюре ми зараз сюди закинемо. Можливо, навіть трішки стане такий важчий корм. Не буде він так швидко вимиватися з наших годівниць. Я вважаю, що, напевно, води взагалі буде по мінімуму додаватися в прикормку, тому що все воно зараз зволожиться від ось цієї, від вологи самого гороха. Тому зараз ми таких 3-4 блюдця ще візьмемо, зробимо по 4-5 кормушок воду, щоб показати рибі, що ми знаходимося на точці. І далі з вами включимося. Так. Я вже свою риболовлю розпочав, вже маємо одну плотвичку і є течечки риби. Сьогодні у нас пшениця, перловка з пшеницею, чеснокова, кукурузка, пінка та червячок. Стартував відразу з волосіння 0,12, 0,8 щось, два рази мучився, не прив'язав і поставив ось такі. Фламан, гачечки, Grand Feeder, Barbet. О, попробую ще пізніше. Ось такий хочеться протестувати. Тоже непоганенький, гарненький. О, але побачимо, може риба буде велика, то не треба буде ставити. Ми під зонтиком, з педаною. Андрій мені дав свою педану. Сижу як на взльоті, чекаю свою рибу. Такий перший красунчик. Грам 100-150, залетів на нашу точку. Так, чим більше дощ, тим менш клювак, а зараз взагалі немає. Зараз будемо пробувати секретну наживку. А саме жуки з картоплі.
попробуємо. От вже закинув на червоного. Зараз побачимо, що воно. Буде щось чи не буде. Бутер забазат. Блять, ты гарный. Бурки какие-то. Ставить на дошку якісь, ні? Трошки подмочися. Скажите мені, що мама не чисто, що ні? Подляєш? Угу. А що рахунок такий? Ну, хочу форсувати 0,10 поводок. Назад в хату. О, який гарненький. Вже як професіонал був, бачиш, фідер стоїть. Що одламав? Нічого собі. Я прийшов. Це він у перебені там. Калас. Але бачиш, що шов по цьому. Трошки ще по ним, де може буде клювати. На що клюну? Бутерброд, чи як же так? Чиряків то у нас вже нема. Ту рибалку я ж був, то не клював на чиряка. Тож, все міняється. Перезакидаємося і ловимо далі. Ще нам сидіти довго. Рубінет. Та йолки. Дощ не стихає. Такий валить. Поріжу тобі пацак. Класний звук, дощик. Ну, ми, як завжди, шизануті на рибалку, тому ловимо і в таку погоду. Вже поставив 2.08. Флагман Армадейл. Можливо, буде менше капризувати. Побачимо. Чиряка мало, звісно, зараз підемо, певне, шукати по берегу. Дощ, як ви бачите, йде. Вже Андрія не турбував, бо в нього вже підлящик був. І в мене клюнув. Гарненький. Грам 300. Ще один, да? Ну, тупо в льот. Не пройшло і 2 хвилини. Такі, навіть хвилина не пройшла. Просто в льот. В ту саму точку. Головне, щоб попав. Вже на подсадці. Треба форсувати, бо поводок нам 10. Висіки падло, диви, просто в курчі йде. Нема мого земекса, той би зараз. Ух, яка спина там чи що. Які хвилі. Все, рибу показує, мене не показує. Диви, не можна вивезти. Лопата, мабуть, добра. Так. Да. Ух ти, красненький, красненький. Ух, там полтораха мінімум. Та ну, ти що? Там може й. Невже, такий красавчик. Знову пором так само стоїть, бачиш? Ну. Ух ти. Гад, мені вже рука болить.
Ох і чувствує, ох і чувствує. Єс! Єс! Ти що, просто? Забирай підхватку, бо я вже... Чого ти? Чого ти? Є. Та ти що? Це у нас команда, да? Команда, команда. Ну не двушка. Да не двушка. Але вже золотий. За верхню губу. Десь, коротше, ото він того і бахнув зразу. Пропливав, походу, блядь. Бачите, не треба ставити величезні крючки. Я зараз рекламу зроблю, не переживайте. Просто. За верхню губу. За верхню. Десь, мабуть, на падіння, чи ж як падало. Ні. Я не розкажу цей секрет, тільки Андрію скажу. Лопатасьйончик. О! Клас. Все вже. Ну все вже. Сезон пішов, бачиш. Давай бігом закидай, може ще один заробити. Тут тепер головне не навернутися, бо можна і таку буду зробити. О! А ми вийшли. Так. Оп. Оп. Красивий дощик ним жить. Дасть нам, може, час якраз зібратись, перемити всі свої оснащення. Так. Що? Скажемо трохи про рибалку. Клюнули отакий красень. Такий. І такий. Перший залетів оцей. Коротше, він був розвідник, напевно. Тому що він взяв десь біля 9-ї години. І потім півтори години пауза. Потім прилетіли ці два красеня і почалися оці його тички, але не було засічок. Гачки підібрав, гачки зараз волосінню вставиться в ставочка, ось ви їх бачите. Які це... І клюнув ось такий красунчик. І проведемо, напевно, ми розіграш. Хто вгадає вагу і напише її в коментарях, яка буде саме ближче, плюс-мінус 5 грам. Тобто пишіть там 995, там 875. Хто вгадає вагу, зараз ми його в гаражі зважимо. Ми вам напишемо і відправимо дві пачки прикормки від компанії Флагман про серію Ляш Карамель, яку ми сьогодні саме додавали до нашого гороху і ловили цих красунів. Як ви бачите, погода це взагалі не перешкода, просто дискомфорт для самого рибака. А для риби це може бути навіть дуже великим плюсом, тому що вона привикає до звуку дощу, як каже Андрій, і собі спокійно ходить, як то кажуть, харчується. Ну, рибалка вдала, особливо в мене вдала, в Андрія чуть-чуть не вийшло, але нічого страшного. Я ж то частіше виїжджаю, чим він, мені вже треба, щоб якийсь трофейчик летів, знаєте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть комент з вагою цього красення. Аж червоний, аж потерся. Сука, є. Отак, да? Чуєш? Пофоткалися. Пофоткались. І концовку зняли. Концовку зняли. Ну, але це буде перед закінченням. А ні, буде якраз таки рибу покажемо, да хай далі йде. То, звісно, ми ще його достанемо. Коротше, груба риба теж. Ну, його чуть не знесло. Ну, я бачив, щось фідер скаче. Я думав, що палка, бо він мусор хтось. Таке відчуття, що хтось спеціально мусор. Це саме. Витягує, кидає нам. Щось крепко форсирує. Ой, це може не лящ. Це не лящ. То що, знов сюди? Проснувся. Ні, лящ.
Ти візьмеш по... Я візьму. Тобі треба, мабуть, і трохи... Ти просто його положи просто і все. Тобі треба, мабуть, удлінити. Ні, хватить. Хватить? Так. Да. Головне, то саме. Знімкуй. Щоб людям було показати, то хто я знає, коли ми на таку рибалку попадемо. Я маю в виду дощову, по рибі точно попадемо. Бачиш, я думав, що не ляжі за того, що якийсь такий прямий. Ага. Бачиш. Це, мабуть, братан. Його. Не знаю, зараз достанем. Якщо достанем, то спитаємо. Але вже ні, вже будемо збиратися, тому що часу нема. Не форсируй крапку. Та ні, то я ж граюсь. Я ж прийшов, пропущено. Ох. Дає. Угу. Опа. Що, зараз двома фоткатися, чи що? Ну, а я. Що, то вже хай цього вгадують, чи що? Диви. Ну, це, походу, точно братан. Братан. Дивись, похоже, просто, що саме цікаве, да? І цей теж за верхню губу, бачиш? Просто краєчок. Вообще, це як класнюща засечка. Ладно, друзі, давайте вгадуйте хоч якогось, але ми їх зважимо. І тоді скинемо. Ну, плюс-мінус все одно вгадуйте. Може вони одинакові? Може. Давай фоткай. Є. Ну все. Тепер точно попав.